масштабна аварія в Івано-Франківську швидка зіткнулася з мінівеном і перекинулася на дах. Медики якраз везли до дитячої лікарні хвору дитину з матір'ю. Свідки твердять, водій увімкнув сирену та проблисковий маячок. Однак легковик, що виїжджав на перехрестя, не пригальмував і зіткнувся із швидкою від сильного удару та перекинулась. Диво минулося. Без серйозних травм, попередньо лише в матері хворої дитини перелом руки. 22-річний водій легковика запевняє, їхав на зелене світло, сирени не чув. Нині всі обставини з'ясовує поліція. Ми їхали з маячками, з сиреною з самого загвіздя. То так і стукнули нас.